26 квітня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Артилерією помирних. Зранку у Нікополі під час обстрілу постраждав 9-річний хлопчик. Він у стані середньої тяжкості. Лікуватиметься вдома. Серед потерпілих і чоловік 42 років, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також у місті пошкоджені 4 п'ятиповерхівки та газогін. Окупанти не припиняли атакувати Нікополь і ввечері четверга, повідомляють в обласній військовій адміністрації. А після опівночі з важкої артилерії вгатили по Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. Потрапила у пастку. У селищі Кринички Кам'янського району врятували 22-річну дівчину. Вона впала у 20-метровий колодязь з водою, повідомляють в управлінні ДСНС області. Там кажуть, один із надзвичайників спустився вниз і дістав постраждалу. Її госпіталізували. Обманювали людей на гроші. На Дніпропетровщині правоохоронці оголосили про підозру 4 зловмисникам. Інформують в управлінні Нацполіції області. Відомо, 23-річний дніпрянин організував шахрайський інтернет-магазин. До роботи залучив ще 2 чоловіків і дівчину. Вони продавали вигадані товари, зокрема телефони і комп'ютери. А коли отримували передплату від клієнтів, зникали. На цьому заробили майже 120 тисяч гривень. Зловмисники ошукали 25 людей. Серед них були і військовослужбовці. До уваги водіїв і пасажирів. У Дніпрі з 27 по 29 квітня перекриють рух автотранспорту через перехрестя проспекту Лесі Українки та вулиці Андрія Фабри, інформують в міському електротранспорті. У зв'язку з цим деякі маршрути тролейбусів і трамваїв курсуватимуть інакше. Актуальний розклад ви бачите на екрані. Зміни пов'язані із ремонтом колії на перехресті. Аби розвивалися та мали де відпочити, у Кам'янському для молоді запрацювала мобільна аудіовізуальна студія «Контента». Вона дозволить підліткам створювати власні проєкти, а ще досліджувати українську музичну традицію. Молодь може тут втілювати якісь свої творчі ідеї, творчі музичні проекти, да, писати подкасти якісь, тобто створювати контент, да, який є сучасним, який їй подобається, для того, щоб вона могла бути не лише споживачем контенту, але й відтворювачем. В нашому місці створили цю сучасну студію. Знаю, що всього 20 місць в Україні, де буде створені такі студії. У нас в місті дуже багато талановитої, розвинутої молоді. І нашого міста, і ті молоді люди, які знайшли прихисток в нашому місті, зможуть в цій студії також отримати умови для більш кращого свого самовираження, спілкування. Мета студії – поліпшити креативні навички підлітків і розвинути емоційний інтелект. У ній є усе для створення контенту, зокрема мікрофони, монітори і камера з об'єктивом, а також навушники, звукова карта і комп'ютер. У майбутньому на базі 20 платформ, які вже працюють по всій країні, планують запустити молодіжне онлайн-радіо. Це більше спроба створення першої інфраструктури, яка спрямована на те, щоб молодь могла бути присутня в процесах, які відбуваються зараз в країні. Якщо ми пошукаємо, то навряд чи знайдемо, чи існує щось подібне. Формати, які ми розробляємо, вони є тими, які взаємодіють з ментальним здоров'ям. Пасхи, писанки та святковий стіл. Але спочатку – освячування гілочки у церкві. За тиждень до Великодня відзначаємо вербну неділю. У цьому році вона припадає на 28 квітня. Що це за свято? Наша Вікторія Горохова поспілкувалася з культурологиною та священником і запитала у дніпрян, що вони знають про цей день. Подробиці дивіться у сюжеті. У цей день не можна сваритися, лаятися чи злитися. І не бажано виконувати роботу по дому, бо настає вербна неділя. Що працювати не можна, верба в'ється. І треба вербою по місту, щоб здоровими бути. Добре відносяться до своїх родин,
в хаті прибирають і самі чистенькі, щоб були. Вербна неділя – це свята неділя, що вважається. Люди беруть гілочки, йдуть святити її, а потім виходять і б'ють своїх родичів, рідних. Взагалі можна всіх. Верба б'є, значить ти ростеш і здоров'я тобі бажає. Але раніше свято мало іншу назву, а саме – пальмова неділя. Оскільки в нашому регіоні немає пальм, зрозуміло, що люди шукали певний замінник цієї символічної рослини, тому що в середземноморських країнах ця рослина символізує перемогу і життя. І от на наших теренах схожий символізм має верба. А ще верба – це дерево, яке першим заквітає з приходом весни, тому йому надають таку символіку воскресіння. Саме ж свято прийшло до нас з прийняттям християнства, ділиться священник Дмитро Поворотний. Перші згадки про святкування цього свята сягають 3-4 століття в згадках церковних письменників. І, відповідно, і ті традиції, які склалися навколо цього свята вже впродовж цих багатьох століть. З цим погоджується і культурологиня. Розповідає, ми дотримуємося ще тих традицій, як і наші пращури. Усі члени родини старалися піти на службу до церкви. Олекса Воропай описує звичай, коли вербу привозили, багато верби біля церкви, її освячували і люди собі розбирали ось ці вербові гілочки і складали з них собі букетики, забирали їх додому. Вербну неділю традиційно святкують за тиждень до Великодня. Одне із найбільших 12 свят. От, а перехідне воно тому, що воно не прив'язано до певного числа. Воно постійно змінює свою дату там в певних межах. І воно прив'язане до саме святкування Дня Пасхи. Саме за тиждень до Великодня віряни відзначають вхід Ісуса до Єрусалиму. Попереду – найскорботніші дні у церковному році. Це муки на хресті, погребіння та воскресіння. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Данило Ворало, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!